На Миколаївщині підрахували бюлетені на 5 округах з 6. Роботу окружних виборчих комісій контролюють правоохоронці. Добрий день, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Протягом ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете звертатись до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Лідером серед кандидатів на пост президента України у жителів Миколаївської області є Володимир Зеленський. Станом на 22 квітня у Миколаївській області вже опрацьовано понад 95% голосів. Всі голоси підрахували на Миколаївському окрузі номер 128, 129, 130, 131 та 132. Залишився непідрахованим лише 127 округ. На 5 округах із відривом лідирує Володимир Зеленський. На 128-му за Зеленського проголосувало 87,5% виборців, за Петра Порошенка – 10,8%. На 129-му окрузі за Володимира Зеленського проголосувало 84,79%, за Петра Порошенка – 12,95%. На 130-му окрузі картина незмінна. Володимир Зеленський набрав 86,78%, Петро Порошенко – 11,41%. На 131-му окрузі лідирує Володимир Зеленський, за нього проголосувало 86,06% виборців, за Петра Порошенка – 12,35%. На 132-му окрузі лідером також є Володимир Зеленський, який набрав 82,63%, а Петро Порошенко – 15,52%. Нагадаємо, 21 квітня відбувся другий тур виборів на пост президента України. За інформацією соціологів, у другому турі президентської гонки з майже 50-відсотковим відривом лідирує Володимир Зеленський, за якого віддали голоси 73,02% виборців, тоді як за чинного президента України Петра Порошенко – 25,3% українців. У Миколаєві станом на 8.30 прийом бюлетенів та протоколів завершили дві окружні виборчі комісії. Ще в одній тривав прийом членів дільничних виборчих комісій. На території окружної виборчої комісії номер 127 – черги. Ужас, очередь була. Толпа така була. Зразу було 35 чоловік приймати. Якби бюлетені приймали 35 чоловік, то все було б добре. Это недолго. Вот в прошлом, когда были первые выборы, в первом туре было намного дольше. Ну, вообще вот, вот вообще отсюда в 9 или в 10 последних комиссий вышли. На третий день сдавали. А сегодня за ночь 100 с лишним комиссий пропустили. Голова окружної виборчої комісії Ольга Колод говорить, деякі дільничні виборчі комісії відправляли на уточнення та на перерахунок, що також затягує час. 89 037, це десь 60%. Прийнято протоколів 116-125. На уточнення відправлено 6 і на перерахунок 3 дільниці. Четвертий 661, п'ятий 671, шостий 28. Дві інші окружні виборчі комісії, 128 та 129, закінчили прийом документації до 8 години. Черги були, але вони відносні через те, що дільниці з 89 дільниць, 76 – це великі дільниці в окрузі, тобто більше 2000 виборців на кожній з них. І фактично вони порахували, запакували ці матеріали і там прибули майже одночасно. В більшість протоколів ми дивилися там 00:15 та 00, до першої години ночі складені. Відповідно, вони прибували в окружну виборчу комісію, вже відбувався прийом. Всього по нашому територіальному виборчому округу 106 дільничних комісій. Всі здалися. Близько 10 комісій посилалися на уточнення, було декілька зауважень. Всі інші здійснили підрахунки з першого разу в повному обсязі, і нами були прийняті їх протоколи. До оголошення результатів другого туру виборів президента України бюлетені залишатимуться на території окружних виборчих комісій. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. За даними Національної поліції, на Миколаївщині всі виборчі дільниці закрились вчасно. Правоохоронці продовжують стежити за правопорядком під час підрахунку голосів. Загалом у день виборів до поліції надійшло 55 повідомлень про можливі порушення виборчого законодавства, коментує заступник начальника Головного управління Національної поліції в Миколаївській області Максим Ахрамєєв. Також до ЄРДР внесено відомості про подію, яку кваліфікували за статтею частини 1 158 прим. 1
незаконне використання виборчого бюлетня. На даний час йде підрахунок голосів дільничних виборчих комісій, які будуть супроводжуватись поліцейськими до окружних виборчих комісій. На цьому у мене все. Більше інформації ви зможете дізнатись у нашому наступному випуску о 17:00. Гарного дня, до зустрічі!